Приклад із практики. Реальний науковець приїздить в Київ, в бібліотеку Вернадського. На жаль, ви ж були в бібліотеці Вернадського, не мені розповідати. Костя, була прошла, була скабуками. Так, це перше написав, так? Так ось, от він приїздить в бібліотеку Вернадського, тому що він знає, що якщо там нема, то ніде нема. І йому кажуть, і він там навіть в електронному каталозі щось знаходить, він приходить, каже, мені потрібен оцей матеріал. Цей там складничок 916 року. А йому кажуть, немає. Ну, так от буває іноді в науці. Це людина каже, ну ладно, вечором поїду в Миколаїв. А йому кажуть, знаєте що? А ви ще там, дивіться, там філія, там може бути. Він їздить в ту філію, і там є ця книжка 916 року, людина вже загинула, але знову ж таки, це ремарка, та наша бібліотечна до авторського права. Йому кажуть, але ж ви копіюєте авторське право, да, книжка ці понад 100 років. Там вже майнові права зникли, а не майнові там і не збирається порушувати. Я до чого? Людина випадково дізнається, що це десь є. На жаль, науковці, в принципі, байдуже, в якій бібліотеці, якщо це не дослідник вашого вузу, да, вашому вузі, ви не забезпечилися, ну, в принципі, байдуже, в якій бібліотеці це є, йому скажіть, куди, там, що це є в бібліотеці КПІ, умовно, да, це доступ до цього матеріалу, то він вже сам знайде чи через вас, да, шляхи, як ці матеріали отримати. Проблема в тому, що ми його не інформуємо, якщо в нас нема, де це є, де це може бути. І я би хотів, ну, так, так. Отак може, нажав. А потім так. А, я ж мені дали цю штуку. Я думаю, що так. Я до чого? Коли повинно бути стати прекрасно, коли повинен був наступити комунізм, і коли науковці і українське населення повинно було отримати цей матеріал, то інформацію про де це є. Це повинно було статися в 2013 році. Я позавчора робив цей слайд, на сайті Верховної Ради досі написано, що ця постанова Кабінету міністрів чинна, і тут написано, що ви всі знаєте, да, про створення державної цільової національної програми, культурної програми, бібліотека 21-го століття. Супер документ. Коли його люди побачили, вони сказали, знаєте, що би не казали, в Україні деякі речі відбуваються в науковій комунікації і в забезпеченні. Навіть ми випереджаємо світові тренди. Наприклад, той ж до наукового періодика, що було створено бібліотеки Вернадського, да? Коли ми відкрили ці повні тексти до науки. Оця річ повинна взагалі була вивести Україну в лідер інформаційного забезпечення та інформації про матеріали. Навіть якщо не надати сам матеріал, то сказати, де він. Але і тут просто були речі прописані, які я читав, я насолоджувався. Було написано, що єдиний формат обміну. Тут було написано про переведення в електронну форму документів, які зберігаються в бібліотеках і інших бібліотечних архівах та музейних фондах. Забезпечення до зазначених фондів доступу з використанням інтернету. Було проговорено про створення веб-порталу бібліотека 21, в якому буде національний депозитарій електронних ресурсів. І головне, формування електронного каталогу документів, які збігаються у фондах бібліотек. І це все повинно було статися аж в 2013 році. Це перший етап. І навіть було прописано не тільки що, коли, а навіть було прописано етапи і навіть відповідальні. І я читав цю постанову, знаєте, всі Новий рік чекають день народження, а я чекав 2013 року, коли в Україні наступив не комунізм, да, а комунізм гарний, в сенсі цього слова. І 2013 не став, і нічого. І, на жаль, бібліотечна громадськість мовчала. І, на жаль, це заявило, я не хочу нікого обрізати. І ще один аспект. Коли приймали нову програму, то з неї на розвиток бібліотек всі конкретні пункти були викреслені бібліотекарями. І я зрозумів, що перші, хто в цьому не зацікавлені, це бібліотекарі. Тому що вони, мабуть, чи морально, чи ще якось були не готові до цього. І замість того сказати, що бити в набати, казати, а чому давайте, там, якщо нема грошей, то не виділяйте. Бібліотеки, подивіться на наші дані інститут книги, на ці програми комплектування «Українська книга». Тільки щось, хтось не там, тільки заявив, що може бути недофінансовано чи зменшено, видавці там всіх в адвокаційній компанії, бібліотеки мовчали.
І чому? Я хочу вам показати приклад. Це на секції Української бібліотечної асоціації, якщо ви подивитися, ця дівчина зліва, чим вона займається. Ми на молодіжній секції займалися такою справою, ми обговорювали, як повинен виглядати мобільний додаток з інформацією про пошук документів в бібліотеках Києва. От розумієте, проблема в чому? Ми прочитали цю програму бібліотека 21 і сказали, а як ми можемо молодь допомогти дорослим бібліотекам? І ми, мабуть, можемо зробити інтерфейс додатку. Але ми розробляємо інтерфейс додатку, ніхто не думає, а що дати, це бекенд, да? Це фронтенд, да? А як буде працювати бекенд? Це повинні бути ті розумні люди робити, які перелічені в постанові. Ми розробили багато концепцій. Цих, як повинні виглядати додаток, що там повинно бути, які там повинні бути кольори, пункти. Але, на жаль, оцього бекенду ніхто не зробив. Можна там зробити будь-який супердизайн інтерфейс, але воно не буде працювати, поки не буде того API, да, яке буде підтягувати інформацію про фонди. Але чому так сталося? І я думаю, що я знайшов відповідь. Я вам дам зараз посилання на цей документ. Це геніальний документ. Він був в 1944 році підготовлений в США і називається «Довідник саботажу». Він призначений для територій, окупованих Німеччиною, в першу чергу для країн Західної Європи, на кшталт Голландії, Бельгії, Італії, де бійці спротиву не наважувалися зі зброєю в руках воювати проти нацистів. А саботаж – це начебто шкодить потихеньку, особливо якщо в нього залучено багато людей. Сподобалось декілька положень з цього саботажу, і я думаю, що в Україні багато хто зараз працює, керуючись цим документом. І там такі рекомендації. Формулюйте нескінченно уточнюючі питання, або вступайте в тривале листування з приводу розпорядження. При найменшій можливості чіпляйтесь до форми і змісту. Проводьте якомога більше нарад, коли потрібно швидко зробити критично важливу роботу. А ми навіть пішли далі, проводьте якомога більше конференцій, а бажано за кордоном, вивчаючи досвід. Вигадуйте якомога більше документів для складання або заповнення, яких можна зробити правдоподобно. Ведіть допомогу, дублюючи документообіг. Ніколи не діліться вашими навичками з менш підготовленими. Повідомляйте про вигадані порушення безпеки чи авторського права. Навіть якщо потім виявиться, що ні, але час теж. Якщо про вас щось запитали, дайте довгі і безглузді пояснення. Посилання на сайт CRU, вони зараз активно розсекречують ці документи. Супер, просто супер, треба показувати більше колегам, чиновникам. Так ось, треба просто взяти руку. Як казала, я не буду цікавити, хто це казав, це людина, але вона казала «just do it». Так, це був вбивця, але перед розстрілом. Просто візьміть і зробіть. Ми спочатку теж, коли ми почали неправильним шляхом, ми почали розробляти документації, договори про корпоративну каталогізацію і багато часу авторитету. Поки в 2008 році просто взяли і не зробили зведений електронний каталог бібліотек міста Миколаєва. Туди підключилися вузівські бібліотеки, публічні бібліотеки, спеціальні бібліотеки, дитячі бібліотеки. І фактично людина, коли шукає якийсь матеріал, він отримує інформацію про те, в якій бібліотеці це є. Ми не даємо йому можливість замовити, ми не даємо йому можливість якось там отримати, але можна сказати, що ця книга, це матеріал, ця стаття, ця публікація є там. Іди, от там адреса, і вже домовляйся. В принципі, я думав, я за першою освітою фізико-математичний факультет, і я такий був ментальний айтішник, я думав, що головне – це технічні проблеми, як це все буде взаємодіяти. Але виявилось, що з гуманітарами складніше. Технічні проблеми можна вирішити, можна сісти, навіть якщо вони супер складні. Повірте, найстрашніше, найголовніше – це організаційні питання. Коли у цих є АБІС, і вони сумісні, і вони можуть працювати, і навіть розробники дають механізми створення спільних, але два директори сядуть і кажуть, ні, я не буду, навіщо? Більш того, директори бібліотек дають досить, такі, знаєте, аргументи, вони діють, я розумію, ми втрачати будемо читачів. Ми зробили супер-класний електронний каталог з обкладинками, з анотаціями, з ключовими словами, з рубриками, з там, авторитетними файлами. Супер! Ці не зробили нічого, вони зробили рукописання зі скороченнями. Але якщо людина знайде книжку в моєму електронному каталозі, у цьому класному, а виявиться, що ця книжка є бібліотека, яка ближче до неї,
яка взагалі там нічого не робила, да, в неї там запис якусь стидно дивитися, але вона ближче людина буде до них. Так вони будуть, да, людина вибере. Або географічно зручніше би. І вони казали, навіщо ми тоді це робили. І в принципі, перші, хто був проти, це були вони були проти. Вони були, знаєте, як, ну, вони були детальні. Це були колеги. Всі технічні речі написав, захистив дисертацію, мій добре знайомий, тому що багато хто його знає, Олександр Карауш. Він написав, він нас захистив у 2004 році кандидатську дисертацію «Модель корпоративного создання тіражевлі електронних каталогів бібліотек». Він її виставив на своєму сайті, вільний доступ, будь-хто може завантажити, використовувати, де він, в принципі, всі технічні проблеми, не прив'язуючись до конкретної акції, він написав моделі, як, що. Якщо ви хочете створювати якісь зведені ресурси, не треба 3 роки сидіти, формувати робочі групи. Відкрийте, прочитайте, ну, там 80% питань у вас просто зникнуть, я маю на увазі технічно. Так виглядає наш, я не буду зараз там аспект, як воно працює, назва бібліотеки, адреси, контактні телефони, коротко відомості про бібліотеку і все. І там пошук, коли ви шукаєте, отримуєте інформацію, які бібліотеках є. Різні є моделі, ми пішли по самому простому, розподілені корпоративні системи, дозволяють вирішити проблему островів інформації, коли внаслідок не тільки це для різних бібліотек, якщо велика бібліотека має декілька філіалів по місту чи там відділи, так, у вас все ще складніше. І дозволяє інтегрувати окремі бази даних єдині ціле. Однак в цьому випадку з'являються проблеми забезпечення, в тому числі фінансової, працездатності, представлення. І ми вибрали найтаку простішу модель тиражування електронних каталогів моментальним зникненням. Це все описано в монографії Олександра Карауша. Ця модель передбачає розміщення копії електронного каталогу на кожному комп'ютері, у кожного бажаючого. І локальність посилання, надійність доступу даних, також і ефективності системи максимальна. При цьому важність на передачу даних теж висока. Моментальний знімок являє собою копію на певний момент часу. Ці копії оновлюються через деякі встановлені інтервали часу. В нас він встановлений 1 місяць. Тобто у нас не дані онлайн. Да? І ну, там, можна там тиждень, день, все як то домовитись. І в тому вони не будуть актуальними, як будь-який інший момент, крім момент створення знімення. І недоліки нашої моделі неможливість розподіленої роботи. Якщо в бібліотеці перед нею зробили зміну запису, то при черговому тиражуванні вони будуть втрачені, так і тільки доступне на момент читання. Недостатня актуальність даних, що я казав, дана модель дозволяє створити тиражувати електронні каталоги, але не дозволяє створювати корпоративні єдині електронні каталоги, які дозволяли там замовлення робити чи ще щось, які б забезпечували прийняття для користувачів період актуальності інформації. Якщо, наприклад, людина чекає якусь публікацію в газеті чи там у журналі, то це не наш каталог, треба прийти до локального каталогу бібліотеки. При автоматизації технологічних процесів створення АБІС на сучасному етапі не приділяється належної уваги питанням корпоративного керування. Кожен виробник АБІС каже, моя АБІС найкраща, і ви краще не... Давайте ми не будемо розробляти ці всі АБІ взаємодії, давайте краще ви вмовити своїх колег перейти на нашу АБІС. Ну, там, умовно, так воно відбувається. Кожен, куди я кажу, а як ви зробити, можна там ваші дані туди вліти, інтегрувати. Ну, умовно, да, ми там на цьому програмно забезпечені. Ця бібліотека партнера хоче теж стати нашим партнером, як з вам к нам. Вони кажуть, нас це не сильно хвилює, краще купіть, чи візьміть демоверсію, чи ще щось. Не хочуть. Вони бачать стандарт єдиний, але всі виробники АБІС читають поїзд. І повірте, кожен скаже, що їх розуміння АБІС, ну, там, Юнімарку, Юсмарку, що в них воно єдине, канонічне, а всі інші, вони, ну, дурніше за них. Головні проблеми при створенні корпоративних ресурсів носять не технічний, а організаційний характер. Це, для мене це був шок. Тому що, да, розумні люди між собою зазвичай не можуть домовитися. Це трохи статистики, ну, це з моменту створення понад 2 607 000. Ось, але ну, от, за рік минуло там 68 тисяч користувачів, 173 тисячі перегляду. Це все відкрито, ну, якби ми не кажемо, що ми там якісь там най-най,
дивиться, кожна бібліотека може дивитися там, наскільки вона запитувана. Так, і ще один момент я хотів зауважити. Не існує зведеного електронного каталогу бібліотека Деси, не існує зведеного електронного каталогу бібліотек Києва. Я, коли ми створили це в 2008 році, я думав, що наші колеги скажуть, що це круто. За 10 років не з'явилися, я думаю, що і наступні 10 не з'явиться. Які на які напись ми перейшли, навіть якщо ми всі перейдемо на полу. Чому? Ми не полюбляємо ділитися, ми не полюбляємо втрачати користувачів. Да? Ось, і ще одне. Ми любимо, як ми змогли це створити? Ми зробили під егідою Миколаївської обласної бібліотечної асоціації, ми жодна бібліотека на себе це не замикала. Ми купили окремий домен. Ось, і жодна бібліотека не має, що це створено під егідою такої бібліотеки. Фінансова частина, вартість всього цього нуль. Жодна бібліотека нічого не сплачує за участь цьому проєкту, жодна бібліотека нічого не отримує. Ну, окрім читачів. Хто вперше отримав зиск, це отримали студенти нашого університету національного, коли мені там директор телефонувала, казала, знаєш, вони приходять з друківками. Вони шукають в нашому фонді, а потім замовляють в якусь бібліотеці. Вони приходять, ну, там, з бібліографічною цією там. Ну і друге, хто отримав зиск, це студенти, які щось в інтернеті там знайшли. Скомпілювали, ну зараз це антиплагіат, 2008-2010 це було не так гарно, а джерела, використані джерела, вони беруть теми, сформували собі список літератури і підкладають, і ну, тоді такі вони розумні, що ось я в цій бібліотеці був і працював з цими виданнями, коли викладач дивиться, він розуміє, що це ну, дійсно та людина попрацювала. Ось, ну і вплоть до того, що студенти, навіть якщо вони готують якусь там наукову роботу, вони не всі вміють цю бібліографію написати, да? І вони знаходять цю книжку в електронному каталозі, навіть для того, щоб правильно оформити бібліографію. Ми бачимо реальних студентів, які там і користувачів, які навіть сьогодні вже там телефонують, а чи є у вас ця книжка, да? І там, я кажу, там нема. А я дивилася в електронному каталозі, є. Виявляється, що там, наприклад, назву цієї книжки чи автора, ну, не так ми писали, там було там. Навпаки, тобто це полегшує нашу роботу. За рахунок кого це свято? Фактично, за рахунок альтруїстичної діяльності одної бібліотеки, яка виділила під цей каталог окремі комп'ютери, там програми забезпечення, адміністрування, але ще раз кажу, вона не написала, що це вона зробила ця бібліотека, і жодним чином ніде не позиціонує, що це як тільки ця бібліотека скаже, це ж не ми. Да? То зразу партнери скажуть, там ми тоді що. Тому от цей проєкт він може функціонувати тільки завдяки тому, що створений під егідою бібліотечної асоціації, і жодна бібліотека не має в ньому якогось, знаєте, там вирішального головного значення. І ну, не всі хочуть під себе когось. Да? Ми створюємо корпорацію, але ми будемо головним. Ми створюємо зведений електронний каталог бібліотек там вузів Києва, але він буде там умовно під егідою копії, або Могилянки, або там на базі там, да? І вже все. Що партнери кажуть, та ні, ми це не граємось. Тому моя вам порада, що технічне питання, повірте, етичники вирішать, поставте їм завдання. Але щоб поставити їм завдання, нам треба сісти і домовитись. А от сісти і домовитись, на жаль, це найскладніше. Тому оцей альтруїзм, він допомагає іноді в біології деяким видам вижити. Ось. І я думаю, що це те, до чого ми повинні прийти. Ми повинні прийти до взаємодії, до партнерства. І я сподіваюся, що цей наш досвід, він може бути вам корисний. Може, Українська бібліотечна асоціація долучиться, може, ще якісь там ваші міжвузівські об'єднання. І тому що тут ми не програємо, а от читач він програє. Дякую за увагу.